Доброго ранку, друзі. Як ми обіцяли, завітають до нас сьогодні і театральні гості. Не тільки ми будемо говорити про культуру закарпатської кухні, але пора себе збагачувати ще й в плані драматургії. Тож завітав у нас Ірина Кліщевська, директор, художній керівник, народна артистка України, та Станіслав Колокольніков, заслужений артист України. Будемо говорити про гастролі Київського академічного театру «Колесо», зокрема про Вужгород. Доброго ранку. Пізніше ми виправимося, що це не гастролі, я так розумію, це фестиваль ви називаєте? Ні, але... це не фестиваль. Це гастрольна поїздка. Ага, да. Тому що в Києві я чула іншу інформацію, коли ви з фестивалем їздили. Ні, фестиваль буде у квітні. Ужгородський фестиваль «Сакура» буде у квітні. Це там початку. Також ми приїдемо. Для початку дозвольте мені сказати, наскільки давай. Приємно з вами сидіти і було з вами познайомитися. Дуже вдячні, що ви до нас сьогодні завітали. І, зокрема, в нашій студії будемо говорити про ту виставу, яку ви привезли до нас на Закарпаття. А ти знаєш, я себе теж зловив, от дивлюся, і наскільки гості вражені закарпатською культурою, закарпатською природою, коли ви дивилися прогноз наш поди, взагалі, як вам наш край? Ми повертаємось, і повертаємось, і повертаємось, і повертаємось. Просто. Приїжджаємо, не часто, але дуже любимо приїздити і на фестивалі, ми приймаємо участь у квітні. І зараз у квітні також приїде ще одна вистава, вже інша, ніж зараз. А на що чекає наших взагалі мешканців зараз? Так. Зараз, так. Ну, ми граємо виставу, французька така драматургія, і вже Жемяк, дуже відомий французький драматург сучасний, лірична комедія. Вона про кохання, звичайно, звичайно. Про незвичайне вона кохання. Вона гарно називається. Незвичайне. Вона називається «Азалія». Це квіточка така. Ось така вистава буде сьогодні і завтра. Чому вирішили саме цю виставу привезти? Ну, тому що кохання вона... хочеться, правда? Ну, звичайно. Тому що в нашому повсякденні сірому не вистачає палкого кохання. Зима, знаєте, ще. Цікавих історій. Ще зараз ще зима у нас? Так, ще тиждень у нас. А, бачите, ну от така погода, а вистава така, знаєте, про кохання, воно завжди дає колір певний. Да. І ми ще, це дійсно гастрольна така невелика поїздка, ми ще поїдемо до Мукачево і там буде одна вистава. Сьогодні і завтра ви в Ужгороді? У Ужгороді, і ми чекаємо, що як глядач сприймемо, нам дуже... приємно почути, тому що люди є, різні бувають. Але критика в будь-якому випадку – це добре. Хочеться... Це Париж. Кохання, що може бути краще наприкінці зими? Ми зрозуміли, ми критикуємо. Весни. Ні, ми нічого не можемо розповісти, тому що інтрига. Завжди інтрига, там, знаєте, така лірична інтрига. Вона не детективна, а лірична інтрига. Тому ми можемо просто сказати, що 5 акторів грає. Ми от таку основну лінію граємо вдвох зі Станіславом. І це все про кохання, про відносини, ну і так далі. Розкажіть, будь ласка, о котрій годині сьогодні? Завтра в Ужгороді, а післязавтра в Мукачеві. Післязавтра почнемо з кінця. Післязавтра в Мукачеві десь о 17-й, о 5-й годині вечора. А сьогодні, по-моєму, о 18:30. Да, 18:30. У нас вистави починаються, плутаю, чому, о 19-й, а майже завтра. Тут же Європа, тут все інакше. Так, помісному, до речі, о 18:30 помісному, тому що в нас на Закарпатті різні часи. Так. А місцеві часи які? По київському місцевий час у нас іде трошки інсульт. По київському часу все правильно. В Ужгороді ось теж о 18:30, а в Довгому та в інших селах там назад. Це буде 17:30. Так, 17:30. Ми не будемо в тих селах, тому нам... Але запрошуємо глядачів із Довгого, із інших сіл. Там вже, мені здається, квитків немає. Ні, ми запрошуємо. Ні, ми запрошуємо. Ми ще приїдемо, що неодноразово приїдемо. Заздалегідь запрошуємо. На Сакурафест. Заздалегідь запрошуємо, звичайно. До вас хочеться одразу поставити таке питання, тому що театр для мене це зараз вау, це захоплення. І чим, ну, з часом я розумію, що воно все більше і більше починає захоплювати різних людей. Але все ж таки ситуація в Києві, ось наш колега Даніл Самсонов був в Києві ось цього місяця, і він знає, поділився інформацією, що там люди захоплені театром, що вони там живуть. Театральне життя там просто квітне. Розкажіть, будь ласка, про столичну ситуацію з театром. Знаєте, за такі короткі періоди не розповісти, але термін, да, дійсно багато, зараз дуже багато таких нових театрів,
приватних. І дуже такі глядачі дуже гарно йдуть на вистави. І ми зараз, як театр, придумали такий обмін виставами. До речі, ми включаємо Україну, тому що ми проводимо фестиваль такий Андріївський фест. Ми знаходимося на Андріївському узвозі. І до нас приїздять український формат. Це міжнародний фестиваль, але український формат, я чому розповідаю, тому що Ужгородський театр приймав уже участь у такому приїзді на фестиваль. І зараз ми приїхали сюди, а у березні Ужгородський театр з виставою «Віражі, круті віражі» так приїздить до нас. Тобто це такий арт-ченч. У нас такий проєкт є, обмін виставами. Вже є домовлення з Житомирським театром. І дуже багато театрів на цей фестиваль приїздять ще. Це і Суми, і Харків ще буде. І, тобто це таке, це вже пішов такий обмін український. Взагалі, круто, розумієте, не тільки київський. І це ще дуже особливо, що глядач київський іде на ці на вистави. Ось ви і дуже зацікавлені оці новими виставами, які привозять Україна. Люди вже наїлися дискотеками, клубами, телевізійними шоу, вони хочуть живого спілкування, живого мистецтва. Ну, телебачення, телевізійне шоу. Я кажу, телевізійне шоу, так коректно сказав, коректно. Так, молодець. Хочуть живе мистецтво бачити, і тому театр відроджується. Дуже великий попит зараз. А ви відчуваєте це? Ну, звичайно. Відчуваємо квітків нема. А що зараз саме в тренді? Ви згадали питання формату, що зараз в тренді? Це якийсь експериментальний такий сюрреалізм, чи це все ж таки класика? Різно, на всі смаки, що хочете. Тим паче, у нас кожен театр має різний репертуар. У нас в театрі 35 нових, тобто не нових, а назв взагалі. Тобто в репертуарі 35 назв. Це різні, від вечорниць таких, знаєте, до авангардних вистав. Тобто і різні. І до Софокла, до трагедії, до Антигони. Один з останніх ми поставили Софокла, Антигона, і ми поїдемо на нове запрошення вже на фестиваль у класичний древньогрецький театр в Албанії. Тобто під відкритим небом будемо грати Софокла, Антигону. Да. Тому що це дуже довго розповідати. У нас дуже багато за театр відмітив 30-річчя своє. Так. У 2018-му так було, 30 років. Ми ще молоді. 30 років. Нам розквіт. Через півтора, так. Найкраще. Розкажіть, що ось вам найбільше подобається ось за ці 30 років, які вистави вам хочеться ставити? Чи це залежить від періоду, чи це залежить від року? Хочеться ставити, якщо є хороша драматургія, гарна, цікава, то її завжди хочеться ставити. Я, до речі, дивилася ваш, мушу, вибач, сказати, так, тому що дивилася ваше інтерв'ю, зокрема, де вас запитали, що вам більше подобається, ставити чи грати? Так, ви відповіли. Ой, цікаво, я цього інтерв'ю не бачив. Що це? Я можу ще раз відповісти. Це так, все що різні глядач речі, да. Тобто, ну, ставити, звичайно, все ж таки краще. І ні, і грати дуже краще. Добре. Тобто не можна поділити. Коли це різні, коли граєш, це одне, а коли ставиш, це зовсім інше. Я кажу, найкраще відпочинок — це зміна діяльності. Поставив, захотів відпочити, зіграв, так? Ну, такий перехід плавний. Все ж таки, якщо ми пішли вже за куліси, то я продовжу цю тему. Давайте. Спам'ятаєте якийсь такий найкурйозніший випадок, з якого було дійсно важко війти? Ну, я пам'ятаю, наприклад, свої репетиції, коли там займався в театральному. Всі так питають ці питання про якісь курйози. Звичайно, тому що всім цікаво, що відбувається. І в нас завжди могли бути там, для прикладу, хтось актор забирає одяг іншого. Розкажіть про свої такі курйози. Ось, власне, починаємо. От давайте ви розкажіть. А в нас, до речі, такі сюжети, а у нас справа в тому, тому що за такий великий час дуже багато і цікавих таких, незвичних. Справа в тому, що ми граємо таку виставу, як Панас Саганський написав такий жарт наш. Це Панас Саганський, наш український Станіславський. Розумієте, в нього є п'єса, яка називається «Шантрапа». І там якраз показують, що робиться за лаштунками. Розумієте? Ми маємо надію привезти сюди. І такі курйози. А курйози у нас дуже багато. Ми навіть на одному телебаченні записали 12
по півгодини актори збиралися, розповідали. Це дуже багато, розумієте? Один зараз розповісти. Я розкажу. Що? Виставу, яку ми провозили на фестиваль того року. Пристрасті. У нас був випадок, коли у нас тут, не прийшов ми показували, коли взагалі не з'явився на виставу головний актор, а публіка в залі, а ще запрошені значні люди. Ми взяли зовсім не актора. Вдягли його. Ні, він буде ж гарно виглядав, гарно виглядав, але він мав взагалі не сходити зі сцени півтори години. Багато тексту, багато. Він взагалі ходив і мовчав. Ми його водили і за нього все розказували. І ніхто ж не замітив, що так не має бути. Якраз у Панаса Сесаганського є такі, я каже, текст у Шандрапі. Я Наталку без Наталки грав. Ставив ніхто не помітив. І це нам відлунилося нам. Ми граємо цю виставу, це так кажемо, і нам доля підклала такого різних таку ситуацію. На одну на Шантрапу, до речі, не прийшов актор, я грала. Вона грала, да. Ну, у нас там в Шантрапі є новички, які приходять, розумієте. А да, це можу швиденько розказати, розповісти. Значить, це кажуть до мене, той актор, який грав новичка, приходив завжди без 5-7. Приходять актори, кажуть, нема Богдана. Я кажу, не може бути. Нема Богдана. Кажу, це 1 квітня. А це 1 квітня. І вони мені кажуть, його нема, а я в це не вірю, розумієте, поки я зрозуміла, що його нема. А вистава вже пішла. А вистава вже пішла, я знаю. Ми бігаємо, кажемо, нема, а вона каже, так, на цього. Щоб не розводьте мене, 1 квітня, я зрозумію. Дівчата мені прийшла здягатися самі, оскільки я знаю. Ой, Боже, ну це було... А як людині довести, що це не жарт? Я зрозумію, не придумаю. Що це не жарт. А актор просто забув, їхав у тролейбусі собі і згадав на піввистави, що він загубився. Він такий запрошений був актор. Скажу вам чесно, що з вами говорити можна вічно, але показує наш оператор, що час ефірний закінчив. Але давайте запросимо нашого глядача ще раз на виставу, просто щоб слідкували. Хоча квитки всі розкуплені, але знаєте, можливо, ваші рідні, ваші друзі йдуть і обов'язково розкажуть про зі-класі. А може хтось не дійде, ми там один-два квитки ще в вільні місця. Так буває. Так буває, будь ласка, приходьте, ми раді. В Ужгороді сьогодні і завтра, детальніше шукайте в інтернеті, а післязавтра вже в Мукачеві. Ну, я нагадаю, що завітали у нас Ірина Кліщевська та Станіслав Колокольников. Говорили ми сьогодні про гастролі Київського академічного театру «Колесо». Отож, якщо ви хочете дійсно всі ці враження відчути, то у вас є цей шанс. Ну, а театральність, бачу, вже навіть з язику все не можу зняти це слово, тому що від театру переходимо до театру, до театральної. Ні, будемо прощатися з вами, але хочемо вам побажати удачі і запросити вас ще раз обов'язково до нас. Ви дуже гарно виглядаєте, ви дуже стильні. Дякуємо, що привозите до нас таке. Так, а зараз хочемо разом із нашими глядачами трішечки розворушитися і послухати ранкову музику.